Другий день народження Одеси. Місто сьогодні відзначає одне з найголовніших своїх свят – день визволення від нацистських загарбників. Ворог захопив Одесу майже на початку Другої світової, утримував протягом 2,5 років. Про пам'ятну дату розлогіше розкажуть наші кореспонденти. 77-ма річниця визволення Одеси від загарбників. Через карантин урочисті заходи обмежені, але вже зранку містяни несуть букети до стели на площі 10 квітня. Шанувати пам'ять воїнів-визволителів прийшли представники опозиційної платформи «За життя». Сьогоднішнє свято вони називають другим днем народження Одеси. Ми багато років говорили слова «мир», не до кінця розуміє його смисл, як якийсь розкожий штамп. Зараз ці слова приобретають, мені здається, особливе таке значення. Мира нашей стране, мира нашему городу. Мы должны помнить подвиг наших предков. Они принесли нам свободу, они принесли нам действительно по-настоящему независимость. А вже поблизу Одеси у селищі Лиманське опозиціонери завітали до учасника Другої світової Михайла Шуляка. У 44-му він брав участь у визволенні міста від окупантів. Тоді служив у 10-й гвардійській козачій кавалерійській дивізії. Михайло Спиридонович держиться дуже крепенько, як на 97 років. Молодець, ми йому желаємо, щоб він жив ще багато років. Він в цей раз сьогодні в Одесу не приїхав, тому що вже здоров'я трохи. Але говорить, що на 100 років обов'язково приїде в город, буде вместе з нами возлагать цветы и вспоминать то время. Михаил Спиридонович – это тот человек, который действительно освобождал Одессу в составе конно-механизированного корпуса генерала Плиева. И для меня каждая встреча с этим человеком, настоящим ветераном, настоящим человеком, почетным гражданином Одесской области, для меня большая честь, большая радость и большое удовольствие, как и для всех наших коллег. Сьогодні ж опозиціонери завітали й до інших учасників визволення Одеси з теплими словами і приємними подарунками. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Одеса.